Слава Україні! Друзі, якийсь бородатий тіктокер чи не щодня на Росії підписується під власним безсиллям. Київ взяти йому не вдалося, з його бородатих воїнів сміються вже п'ятий місяць. Тому тіктокер хоч якось намагається привернути до себе увагу дешевими провокаціями. Друзі, хто зараз їсть, я вас дуже прошу, відкладіть від себе їжу. Від цієї дешевизни вас просто може занудити. Шановні громадяни, я, чинний президент України, верховний головнокомандувач Збройних сил, погоджусь на безстежну капітуляцію. Бідолашний Дон, який на початку березня заявляв, нібито український президент втік з Києва, а через місяць, менше ніж через місяць, всі його бійці ганебно втекли з усієї Київської області, вочевидь більше не має чим крити. Пан Ахматович, зараз Київ, далі що? Зараз Київ, далі хто буде лізти на нашу країну, видно буде. З його брехні сміються вже всі і відкрито. Тому і лишається режисеру Дону робити ось таку блазніаду. Негайно! І третє. Ахмат, сила ж, верно? Ми її доказали це. Звісно, верно, Ахмат, сила Дон. Так і підпиш. Давно треба було. Роль нашого президента виконує якийсь недоблогер Запорєбріка. Я глянув буквально кілька його відео, там, знаєте, цілий комедійний талант. Друзі, я вас дуже прошу, дивіться обережно це відео, не надірвіть, будь ласка, часом від сміху животи. Це ж треба було десь такого викопати. Где там джавелін? Джавелінушка? Не заход. Зима близенька. Європа. Обожди трошки, і тобі... Друзі, у вас такий же вираз обличчя? Я вас дуже прошу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, в якому місті потрібно сміятися. Бо я щось геть розгубився в цьому, знаєте, запорєбріковому почутті гумору. А ви знаєте, чому цей Дон так біситься і знімає подібну чорнуху? У мене є от одне припущення. Подивіться, будь ласка, який він у себе, герой, там, на Росії. Комментатором оказался живущий в Подмосковье 15-летний уроженец Дагестана. Через несколько дней перед Кадыровым публично принес извинения отец подростка, а также живущие в Дагестане родственники. Подивіться, як він ефективно воює проти підлітків тіктоку. Відео в тіктоке опубликовал школьник из Перми. Спустя несколько дней в интернете появился ролик с его извинениями, а свои страницы в социальных сетях подросток удалил. Я хочу пронести свои искренние извинения перед Рамзаном Кадыровым. За слова в адрес Кадырова был вынужден просить прощения и 14-летний тиктокер из Кабардино-Балкарии. А зараз подивіться, як з ним спілкуються вже дорослі чоловіки зі Збройних сил України. Ты меня слышишь, Дон? Ты это видишь, Дон? Ты... Приезжай сюда, Дон. Я тебе вот так вот брить делать буду, Дон. Да. Ви знаєте, є люди, які підтримують мене. Постійно підтримують. Я не можу не відповісти їм взаємністю. Правильно. Це мої патрони. Це патрони нашого проєкту. Я передусім, друзі, чесно скажу, те завжди, що хочу сказати. Ці люди підтримували наш проєкт в першому його визначенні, можна сказати так, в покликанні в першому його. І вони зараз, в часи повномасштабної агресії окупанта, вони не відвернулися від нашого проєкту, за що я їм мега-мега вдячний. Знаєте, я навіть зроблю припущення, друзі, що після перемоги, а вона буде, наш проєкт, він буде потрібен в Україні для того, щоб привести її для всіх стандартів, нормативів, правильних ЄС. Тому, друзі-патрони, дякую вам велетенське, що підтримуєте. Я вас всіх показую, патронам даю такі гарні звання. Хто хоче, будь ласка, підписуйтесь на Patreon. Переходьте, будь ласка, за посиланням в описі під відео, в закріпленому коментарі. Також, друзі, додатково ще запустили невеличке таке приємне спонсорство. Кому раптом цікаво, заходьте, будь ласка, там сума. Я зараз зберуся, ви знаєте, вкотре я збираюся, щоб її озвучити. Це 35 гривень.
Друзі, не знаю, як потягнете, самі вирішуйте. А поки я це говорю, я, звичайно, показую всіх спонсорів, як я вже казав. До 100 буду показувати окремо, далі вже будемо вирішувати. Друзі, патрони, спонсори, баті, я стараюсь. Дякую вам велетенське за підтримку. Велетесенське. Понял? Давай. І щось немає відео вибачень від українських воїнів. І щось мені підказує, Дон його так і не дочекається. Ну це ж не 14-річних підлітків по соцмережах розшукувати. Ми тут кофе п'ємо, Дон. А твої собаки землю гризуть, Дон. Дон. Приїжджай на кофе, Дон. Дон-Дон, закінчуй брехати. Ти це можеш робити тільки підстаркуватим хворому діду. Та не лише українці. Ви, друзі, зацініть казахів. Це, виявляється, будівельники з міста Атырау. І теж шлють вітання Дону. Ассаламу алейкум. Це я опять со своїм телефоном, Дон. Тут мої воїни, Дон. Це от старик Дон. Старик воїн, Дон. Це он самый молодой воин, Дон. Ахмад Сила, Дон. Это вот нормальный воин, Дон. Там тоже Дон, сидят два воина. Стрелки. Бо цього Дона є за що обговорювати. Ось інформація, яку він сам же розповсюдив. Приїхавши відкрити нову стоматологічну поліклініку в місті Грозний, Кадиров так і написав, що йому вручили, увага, орден за заслуги перед стоматологією. Тут вже не витримав справжній актор. Українець Юрій Великий показав, як потрібно робити справжні пародії. Салам алейкум, Дон. Це опять я, опять зі своїм телефоном. Мені вручили орден, Дон, за заслуги перед стоматологією, Дон. Можна сказати, що я тепер Дон, самий главний врач, Дон Тіст в Чечні. У цього ролика вже майже 1 мільйон переглядів. Вчися пародіям, які по-справжньому оцінюють глядачі, Дон. Так от, погружався в реку, ріка, як називалась Дон. А, ріка називалась Дон, Дон. Але чеченському Дону навіть цієї ганьби виявилося мало. І він викладає ще одне відео, де вони так стараються, ну нібито, знаєте, висміяти нашого президента. Да ладно, чо, куди мені тиститись? О, Рамзан Ахматович, доброго вечора. Я здесь. Друзі, ось проти кого ми ведемо боротьбу. І ми зобов'язані, просто зобов'язані їх перемогти. Друзі, я знаю, знаю, дуже багато людей, вони, звичайно, ментально, духовно, душевно і так далі, втомилися від цієї війни. Але ви знаєте, щоразу, коли я сам собі десь так кажу, чи думки в мене просто такі проскакують, я думаю, як там людям? Як вони в окопах, ближче до передової і так далі, і так далі. І є бійці, яких я знаю персонально. І вони виконують свій обов'язок. І я завжди буду їм допомагати до повної перемоги. Тому що ці люди продовжують збирати кошти на реанімобіль. Там ще кількасот тисяч гривень потрібно. Так, я змушений визнавати це. Я вас не звинувачую. Зараз суми значно-значно менші, аніж ті, які були в квітні, в березні і так далі. А реанімобіль потрібно зібрати на нього. Потрібно, щоб він рятував наші українські життя і здоров'я наших воїнів. Тому, друзі, я даю картку Монобанк бійця. Хто хоче, будь ласка, йому напряму. Хто хоче в гривні за реквізитами, хто хоче в євро, хто хоче на PayPal, який так користується вже гарною популярністю в українців, будь ласка, закидайте на мої реквізити. Даю слово, все до копійки піде бійцю. Друзі, я вам дякую велетенське за вашу допомогу. Кожна ваша гривня, копійка, вона наближує нашу перемогу. Дякую, українці. Рамзан Ахматович, прошу вас, візьміть мене к себе в батальйон Ахмат. Часовым. У меня есть такая одна штучка, чудесное средство, которое позволит мне обнаружить врага везде.
Коли Дон опанував орден стоматолога, то після того, вочевидь, він вирішив, що він вже нібито актор. Ну як актор? Актор однієї країни та одного телеграма. Бо в всіх інших соцмережах його вже давно поблокували. Дон. У нас сформульований Дон, батальйон Ахмат Дон. В НАТО набирають таких, як ти, Дон. Туди йди, Дон, зі своїм, як це, білим мукою, Дон. Гляньте відео ще одного нашого незламного українця. Поліцейський з Бердянська потрапив в полон до окупантів. З нього там знущалися. Але від нього вони так і не дочекалися. Заставляли кричати «Ахмат сіла», я їм сказав, я із Ахмата знаю тільки чай. Навіщо я показав це відео, можете запитати ви? Ну, по-перше, це моя особиста реакція на ось таке принизливе ставлення саме до посади президента моєї країни. І я буду на це реагувати. По-друге, я цим відео хотів вам вкотре показати, друзі, скільки людей в Україні відкрито сміється з Кадирова, і його тут давно вже ніхто не боїться. Ну і по-третє, після нашої перемоги, зрозуміло, буде суд, буде трибунал над злочинцями та їхніми посіпаками. І це відео, вочевидь, варто зберегти для історії. А перемога, вона точно буде нашою. Це лише питання часу, коли наша українська армія переможе окупанта. Друзі, ви вважаєте, я зробив добру, правильну справу? Будь ласка, от саме нашу українську вподобайку. Хто ще не розібрався в українських вподобайках? Інтернаціональний лайкос. Лупаште, сміливо, не помилитись. Друзі, підпишіться на наш канал, дуже допомагайте нам розвиватися. Дзвіночок. І будете першими отримувати наші відео. Прокоментуйте, коментарі читаю, на деякі навіть відповім. І буду казати це до повної перемоги. Окупанти, зволіть з нашої землі. Не будьте ласями! Зупинилось!